там поливать только собирался, а бортовать не умею. Пас, ты не видал, все ожирался с Кириша. Зажимай, давай, молодец. Дави его справа. Дави справа, блядь. Дави, я его здесь приму, блядь. Прижимай, руль прямо. Есть руль прямо. Давай, давай, блядь, прижимай его, блядь. Лево 5, лево 10. Стоп, машина. Стоп, машина. Есть лево 10. Лево набор. Есть лево набор. Руль лево набор. Назад. Назад, блядь. Назад. Даю назад. Давай, блядь! Давай, блядь, держаться все, блядь! Сука, блядь! Лево на борту! На борту! Там 8.21! На вперед, машина 4 вперед! Лево на борт! На борту! Лево! Здійснювали плановий перехід корабельно-катерної групи до пунктів базування Маріуполь та Бердянськ. Згідно всіх відповідних норм міжнародного права, ми за 2 години до входу в протоку попередили щодо вільного користування міжнародним правом проходу Керченської протоки, де було прийнято відповідно спостережним постом прикордонної служби ФСБ Російської Федерації. В 6 годин почали перехід до Керченської протоки і приблизно в 6.30 4 судна ФСБ, це різного проєкту, і один корабель Чорноморського флоту «Суздалець» почали здійснювати небезпечне маневрування стосовно протидії нашим кораблям, що безумовно порушили міжнародне морське право щодо вільного проходу, транзитного проходу протоками. Було 2 тарана здійснено, в результаті чого був пошкоджений двигун і леєрні утримання по борту корабля, і було приблизно 15-16 навалів, тобто корпусом корабля об борт намагався його зупинити його подальший рух. Приблизно в 13 годин 5 хвилин була спроба і імітування атаки ударними вертольотами типу К-52 з наведенням зброї на катера і імітація заходу на бойові пуски. В 13.40 приблизно ми отримали повідомлення стосовно якоби танкер сів на милину при проходженні безпосередньо арки мостового переходу. Але, як ми бачимо на фотокартках, це метод дій 2014 року, коли вони блокували наші кораблі в Донузлаві. Поставили паралельно танкер, поставили плавучий кран. Тобто використовуються ці гібридні, ці брудні методи стосовно заборони проходу порту. Перешкоджання і блокування військовими кораблями країни щодо заходу в порти та до прибережної зони іншої країни – це підпадає під міжнародне право як агресія. І це вже практично факт агресії. Застосування Російської Федерації, відповідно, Збройних сил і Федеральної служби безпеки. Але ми зараз все робимо для того, щоб пройти протоку. Ну, якщо не буде протоки, ми ще раз набули підтвердження стосовно дій Російської Федерації щодо вільного судоходства через Керченську протоку і Азовське море. Їх немає. Це показано всьому світу і ще наглядно показано жорстокі агресивні дії з боку Російської Федерації.